Бінарі ситуація та відшкодування шкоди, завданої військовими діями об'єктам природно-заповідного фонду. Тож ми розпочинаємо наш сьогоднішній захід і до слова запрошуємо начальника відділу організації процесуального керівництва досудовим розслідуванням та підтримання публічного обвинувачення у кримінальних провадженнях у сфері довкілля, пов'язаних саме зі збройною агресією, Владислава Ігнатенка. Прошу. Доброго дня всім. Так, мене чути? Угу. Всіх вітаю. Я Владислав Гнатенко, мою посаду назвали. Стосовно тематики нашого вебінару, якщо йти по тим питанням, які були висвітлені в запрошенні, то у нас там перше стоїть міжнародний досвід фіксації і помилки, яких допускали, які допускалися іншими державами. Тому, ну, якщо ми з цього починаємо, то я коротко висвітлю, можливо, там необхідність нашої співпраці, проблем як в нормативному регулюванні, так і взагалі в практичній площині вистачає. Про це, мабуть, в питаннях 1, в питаннях 2-3 буде йтися про ці моменти. З приводу того, що необхідно від представників об'єктів та території ПЗФ, то вкрай необхідна велика кількість спеціалістів, їх активна позиція, співпраця з правоохоронними органами, надання ними відповідних документів, які стосуються завдання збитків об'єктам ПЗФ, і відповідно до методики, яка у нас діє сьогодні, 424-та, яку Міндовкілля затвердило з приводу вирахування збитків, завданих об'єктам ПЗФ у зв'язку зі збройною агресією. Там визначено коло суб'єктів, які включаються до комісії. Тому про ці питання вже детально і про проблематику з вашої сторони хочу почути, з якими проблемами стикаєтесь ви. Ті проблеми, з якими ми стикаємося і бачимо в регулюванні, ми повідомимо також. Якусь спільну думку сформуємо з цього приводу і, можливо, якісь знайдемо вихід із ситуації, як більш ефективно і більш краще налагодити цю роботу. Бо, наприклад, по тим кримінальним провадженням, по яким вже призначені експертизи, певних документів може не вистачати. Відповідно, на клопотання експертів нам необхідно буде залучати ще спеціалістів, які будуть давати свої довідки, висновки. Хтось, бачу, руку підняв. Мабуть, слово потрібно дати. Вже прибрали. Ага, доброго дня. Тому з цього приводу зі сторони прокуратури забезпечується нагляд за досудовим розслідуванням, процесуальне керівництво у провадженнях, в тому числі з збитками, завдані об'єктам ПЗФ. Основним питанням, основною проблемою – це недостатня кількість спеціалістів, які можуть давати свої висновки по таким фактам. Власне кажучи, з такого вступного слова в мене все, а вже предметно далі по суті, коли почуємо ваші думки. Дякую. Дякуємо вам за те, що ви погодилися прийняти участь у нашому вебінарі і за таку конструктивну доповідь. Тож, ми переходимо вже до наших спікерів. Першим промовцем у нас буде юрисконсульт нашої міжнародної благодійної організації «Екологія, право, людина» Соломія Баран.
яка нам розповість про міжнародний досвід фіксації шкоди довкіллю, а також про помилки та уроки Коста-Ріки. Прошу, дякую. Так, колеги, ми насправді дуже раді вітати сьогодні вас на нашому заході за те, що ви так чисельно долучилися. Так само дякуємо представнику прокуратури за те, що висловив ту позицію, яка наразі панує в органах влади, в органах правосуддя, слідства, суду. Нам дуже важлива комунікація, власне, з людьми, які працюють на місцях, які потім здійснюють представництво судове, розслідування. Тільки шляхом діалогу ми можемо знайти ті ефективні механізми, які дозволять нашій державі, власне, вийти з тої ситуації, яку ми маємо направду якісно. І так як вже пан Владислав згадував питання міжнародного досвіду, я постараюся недовго для того, аби залишити нам час дійсно для дискусій і обговорень, але описати той досвід, який у світі вже існує, тому що, хоча наша ситуація дуже унікальна, але питання завдання шкоди довкіллю однієї держави іншою державою не є чимось. Перше, не стається вперше в історії, тому десь вивчати досвід є цікаво і важливо. Зараз я спробую поширити екран, аби було зручніше. Так. Що? Тож, чому ми, власне, сьогодні говоримо про міжнародний досвід фіксації шкоди довкіллю і ті помилки і уроки, які були на прикладі Коста-Ріки? Перше, чому сьогодні обрана така тема, тому що ті матеріали, які збираються сьогодні, і в тому числі об'єктами ПЗФ про шкоду, яка завдається довкіллю, про ті збитки, які є, вони будуть використовуватися, дасть Бог, закінчиться війна, будуть використовуватися не тільки в судах національних, а згодом ті ж матеріали, як показує практика, передаються і до міжнародних органів. Чи це буде спеціальна компенсаційна комісія, чи це буде Міжнародний суд ООН, у будь-якому випадку ми маємо бути готові і мати належної якості доказову базу, належним чином зафіксовану. І от недавно наша організація отримала відповідь від Міністерства юстиції України, де вказується на те, що йде мова про створення комісії з розгляду звернень, яка буде вирішувати питання про виплату компенсацій, власне, заявникам. Тобто це буде специфічний орган, дещо схожий на той, який функціонував в справі Іраку та Кувейту, але створений за іншою процедурою, і в нього, ймовірно, буде свій підхід до доказування, до доказів, до того, які матеріали вважати прийнятними, які ні. Але, як показує практика, ті органи, які створюються спеціально, як правило, використовують ті стандарти, які поширені в практиці органів, які існують на постійній основі. І так як Міжнародний суд ООН існує на постійній основі, ймовірно, що така комісія послуговуватиметься принаймні підходами, які практикує Міжнародний суд ООН. Власне, а справа Коста-Ріки релевантна в нашому випадку з багатьох підстав. По-перше, це складні міжполітичні стосунки між Коста-Рікою і Нікарагою. Це дві сусідні держави, між якими систематично виникали і виникають певні протиріччя, як територіальні, так і будь-які інші. Вони розглядалися в різних міжнародних інституціях, в тому числі в Міжнародному суді ООН. І, власне, та справа, про яку ми зараз говоримо, вона безпосередньо стосувалася в тому числі об'єктів природозаповідного фонду. В своїй заяві у цій справі Коста-Ріка стверджувала, що Нікарагуа в двох окремих випадках окупувала територію Коста-Ріки в зв'язку з будівництвом каналу від річки Сан-Хуан до лагуни Лос-Портільос, і там виконувала відповідні роботи з днопоглиблення, власне, на цій річці. І вони вказували на те, що ці роботи завдали шкоди не лише безпосередньо річці, а й суміжнім до ріки, власне, і водно-болотним угіддям, і об'єктам природозаповідного фонду. Таким чином, перед ними поставало завдання підготувати доказову базу до цього провадження, тобто належним чином зафіксувати ту шкоду, яку було завдано в ході такої окупації. Власне, обидві держави пропонували дуже різні підходи до того, які
обрахунки здійснювати, тому що ця справа дійсно була передова з точки зору оцінки впливу на довкілля і як її перевести в якусь грошову суму, в якийсь розмір конкретний. Були дуже різні підходи. Зрештою, Міжнародний суд ООН вказав на те, що треба користувати, він буде керуватися в цій справі концепцією шкоди і причинно-наслідкового зв'язку. Тобто, яке завдання стоїть перед державою, яка звертається з проханням про відшкодування? Стояло питання про те, щоб довести а) те, що шкоду було завдано, тобто те, що є наслідки негативні для довкілля, для тих чи інших об'єктів ПЗФ, про які йде мова. І друге завдання, яке стояло перед ними, довести, що шкода, яку вони зафіксували, сталася внаслідок 100% внаслідок, щоб не залишилося жодного сумніву про те, що ця шкода завдана саме внаслідок протиправної діяльності іншої держави на її території. Відповідно, держава-відповідач мала завдання показати а) що такої шкоди не було, або б) що їм видалось простішим, те, що така шкода завдана не внаслідок безпосередньо їхньої діяльності на території Коста-Ріки. Зрештою, такий невеличкий спойлер, власне, костарійці вдалося відшкодувати лише 5% від вимог, з якими вони зверталися. Чому так сталося? Тому що, власне, неправильно з точки зору Міжнародного суду ООН була здійснена фіксація. Тобто докази, які надавалися, їх було дуже багато, але майже всі з них Міжнародним судом ООН були відхилені. З ряду причин більшість із них ми обговоримо або постараємося обговорити. Тут коротко про ті стандарти доказування, які існують в Міжнародному суді ООН наразі, і швидше за все, нехай не в 100% відповідності, але дуже близькі стандарти будуть у випадку розгляду справ по українській справі, тому що, власне, навіть Міжнародний суд ООН, як такий, в нього немає передбачено, як в українському законодавстві, наприклад, в яких ознак має бути належна доказова база. Але, власне, з практики виходять такі висновки про те, що Міжнародний суд ООН, по-перше, перевіряє джерело таких доказів на предмет упередженості. Власне, тому дуже важливо в ході підготовки доказових даних утримуватися від якихось палких оціночних суджень, висловлювань. Дуже вітаються всіма абсолютно органами міжнародними. Така суха констатація фактів з демонстрацією цифр, чітких доводів без якихось таких беземоційної складової, я б сказала. Другий момент – це те, що Міжнародний суд ООН розглядає процес, за допомогою якого були зібрані докази. Тобто дуже скрупульозно підходить до питання, яким чином здійснювалася фіксація, хто здійснював таку фіксацію, який чи особа, яка надає, наприклад, певний висновок, була уповноважена на видачу такого висновку. І звідки взагалі та інформація надійшла? Тут, наприклад, в цій же справі вже інші, але так само розглядувані Міжнародним судом ООН про збройну діяльність на території Конго. Дуже багато було таким чином відхилених матеріалів, які чомусь Конго подавала в даному випадку, посилаючись на анонімні повідомлення. Власне, всі з них були відхилені, безумовно. Тобто суд дуже скрупульозно підходить саме до процедури отримання доказів. Так само Міжнародний суд ООН оцінює якість або характер доказів. Звичайно, ми всі це розуміємо, що чим якісніший доказовий матеріал, чим краще зафіксовано ті обставини, про які ми говоримо, тим більше ймовірність, що такі матеріали будуть прийняті будь-якою судовою установою, чи це спеціальні трибунали, чи це комісії, чи це наші національні суди. Але дуже вітається прийняття Міжнародним судом ООН матеріалів, які десь не узгоджуються з інтересами особи, яка їх висловлює, власне, і так само ті факти, які неможливо заперечити. Тобто, знову ж таки, мова йде про цифри, чіткі дані, дефініції, які неможливо оспорити. Це приймається безумовно. Тепер детальніше про те, в чому були помилки осіб, які, власне, фіксували шкоду на території Коста-Ріки. Тут на слайдах ви можете бачити безпосередньо цитати з нами перекладені цитати з рішення такого Міжнародного суду ООН. І, власне, в першому перший приклад, який я навела, це
Такий аргумент. Існують деякі докази того, що ґрунт, який був вилучений в Нікарагуа, був вищої якості, ніж той, який зараз заповнив два каньйони. Але Коста-Ріка не довела, що ця різниця вплинула на ерозію ґрунту. Доказів, наданих Міжнародним судом ООН щодо якості двох типів ґрунту, недостатньо для того, щоб Міжнародний суд ООН міг встановити шкоду, якої могла зазнати Коста-Ріка. Тут, звичайно, абзац вирваний трохи з контексту, я поясню. Мова йшла про те, що костаріканська сторона надала, дійсно, були всі протоколи необхідні, було написано детально, де саме вилучений ґрунт, його показники, дійсно були створені спеціальні комісії, які це фіксували. Питання стояло в тому, що в відповідних матеріалах було зафіксовано, перше, це якість ґрунту, який був до того, друге, якість того ґрунту, який стався вже, який мав місце на тій території вже після окупації нікарагуанською стороною власне цієї території, але не було надано порівняння. І Міжнародний суд ООН вирішив, що він не є експертною установою, аби до кінця розуміти, які це може мати наслідки, наскільки стан справ погіршився відносно з тим, який був до того, і поважав такі докази неприйнятними. Другий випадок, абзац, точніше, наведений, стосується більше вже документування саме здійснення процедури фіксації. Так, тут описується момент, коли, власне, були надані документи на те, щоб обґрунтувати погодинне використання повітряних суден для здійснення, власне, оцінки впливу власне діяльності Нікарагуа на території Коста-Ріки, наскільки вони шкідливі було. Звичайно, що використовувалися гелікоптери, вертольоти, власне, для того, аби побачити з вище, мається на увазі, з неба, наскільки все наслідки плачевні, їх оцінити. І в наданих матеріалах кошторису, звичайно, що Коста-Ріка просила про відшкодування коштів, витрачених на таку діяльність, були різні категорії. Була категорія паливо, була категорія капітальний ремонт, страхування, і була категорія різне. І в цій частині категорія різне так і не була відшкодована, тому що Міжнародний суд ООН вказав, що ми не знаємо, що це за витрати, на що вони пішли, що це за суми, чи вони пов'язані взагалі якимось чином з ситуацією, яка розглядається, чи вони зовсім не мали місця. Тобто таких категорій в документації бажано уникати, тому що, власне, такі відшкодування не погоджуються. Наступний приклад – це дуже схоже з попереднім, але, власне, коли Міжнародний суд ООН розглядав матеріали, які були пов'язані з наземним вже транспортуванням, тобто на автомобільному транспорті, там були витрати, які були пов'язані з їжею і водою для персоналу, там, де були пов'язані так само і з паливом, але вони ніяким чином документально ці виїзди не були прив'язані, не оформлені належним чином, що вони здійснювалися по відношенню до тої території, яка зазнала шкоди в ході діяльності Нікарагуа на території Коста-Ріки. Тобто тут було дуже складно вже представникам Коста-Ріки в самому суді довести, що ці матеріали, перепрошую, мають безпосереднє відношення до діяльності з моніторингу і з оцінки впливу, власне, про неправомірної діяльності Нікарагуа на території Коста-Ріки. І враховуючи те, що в них не було документального підтвердження саме зв'язку такої діяльності з шкодою, яка завдалася, ці вимоги так само не було погоджено, їх задоволення. Так само були відхилені вимоги стосовно відшкодування двох рахунків фактур, які були пов'язані із відшкодуванням коштів, які були сплачені за супутникові знімки. Тому що з чого виходив суд? З того, що ні на самих супутникових знімках, які в даному випадку витрати, на які планувалося відшкодувати, ні в тих наданих рахунках фактурах не було вказано конкретної геолокації місць, які були фіксовані. Тобто дуже важливо, аби були зазначені власне географічні, геологічні різні дані, конкретно за допомогою яких можна визначити чітку локацію місця дослідження для того, аби доводити, що дійсно ці знімки були що на знімках дійсно зафіксовано місця завдання шкоди, а не сфотографовані якісь зовсім не прив'язані до даної справи об'єкти. Тому ці вимоги так само не було задоволено. Насправді, тут на цьому слайді трохи про уроки.
Насправді не все так було погано. Були випадки, коли зафіксовано було належним чином саму процедуру здійснення заходів і здійснено саме фіксацію як таку. На думку Міжнародного суду ООН, було здійснено належним чином. Це, по-перше, повітряні обльоти, інші вже не ті, про які йшлося раніше. В тому випадку дійсно було надано всі матеріали. Де про те, що дійсно здійснюється виліт, і скільки палива потрібно, яку оплату за це здійснюють пілоти, експерти, які там брали участь в цих заходах. Так, вже ніяких категорій різне в даному випадку не було. Так само були відповідні документи, які підтверджували те, що здійснюється саме захід, спрямований на фіксацію наслідків протиправної поведінки Нікарагуа. Відповідно, цю вимогу було задоволено Міжнародним судом ООН. І другий приклад, це він стосується так само супутникових знімків. В даному випадку вже і в рахунках фактурах, і на самих знімках чітко було видно геолокацію даного об'єкту. Відповідно, Міжнародний суд ООН такі вимоги задовольнив. Тобто бачимо, що коли держава підходила до питання фіксації більш так скрупульозно в плані формалізму, хоча ми насправді ніхто не любимо ці, ніби часто здається, що це формальності, які неважливі, які не на часі, але дуже важливо насправді для міжнародних інституцій, вони на це звертають особливу увагу, на дуже детальну фіксацію абсолютно всіх аспектів, які мали місце, без жодних якихось різних категорій і так далі. Власне, тепер про висновки я постараюся стисло. Насправді бачимо, що шкоду відшкодувати можна, але для того, аби таке відшкодування було в повному обсязі, як ми того би хотіли, насправді дуже важливо підходити серйозно до питань формальностей, детально задокументовувати не лише той вплив, який є, але й ті заходи з виявлення, з фіксації як такої, так само мають бути оформлені повно і належно для того, аби не втратити ті результати і напрацювання, які ви маєте, над якими ми працюємо, власне. Тому дуже важливо підходити відповідально до всіх аспектів з оформлення документації, аби зібрані матеріали могли бути використані і в Україні в судах, і за межами України. Наразі дякую за увагу і буду рада за ваші запитання, але думаю, що буде дуже зручно, якщо питання могли би бути написані в чат, або ви піднімете руку, але, напевно, після останнього спікера в часі дискусії. Дякую. Дякую, Соломія, за таку конструктивну і цікаву відповідь, що ви поділилися своїм досвідом аналізу того прикладу. І наступним доповідачем у нас буде юрисконсульт Міжнародної благодійної організації «Екологія, право, людина» Марта Панькевич, яка нам розповість саме про фіксацію шкоди, збитків, завданих воєнними діями Російської Федерації об'єктам ПЗФ в Україні, а також про їх нормативно-правове регулювання. Прошу. Всім доброго дня. Маленький технічний нюанс з поширенням моєї презентації. Так, стається видно. Отже, зараз перейдемо більше до такого практичного застосування саме українського законодавства, як воно зараз в нас врегульовано, які є прогалини, які є недоліки, з чим ми стикаємося на практиці, і куди ми взагалі рухаємося. Отже, основним нормативно-правовим актом на даний час в Україні, який регулює порядок визначення шкоди і збитків, які завдаються Російською Федерацією, в тому числі шкода, яка завдається довкіллю, є постанова Кабінету міністрів номер 326 від 20 березня 2022 року. Я думаю, що в принципі більшість з вас вже з цією постановою знайомі. Вона, зокрема, поділяє напрямки, за якими фіксується така шкода. Їх є наразі 22. І серед цих 22 напрямків є ті, які підпадають під категорії довкілля. Ви можете побачити так, що це є земельні ресурси, надра, вода, повітря, атмосферне.
Все добре? Що? Не переключаються слайди, мені підказує, так? А що зробити, щоб не переключалися? Давайте ще раз. Так, є? Є. Так? Отже, постанова передбачає фіксацію шкоди, завданої довкіллю за такими напрямками, як земля, надра, вода, повітря, ліс і природно-заповідний фонд. В принципі, для нас ця класифікація є доволі знайомою. Як правило, вона використовується і в кодексах. Так, в нас є там земельний кодекс, кодекс про надра, водний і так далі. І тому це, в принципі, звична для нас така плюс-мінус зрозуміла модель. Особливістю цієї класифікації є також те, що кожен з цих видів ресурсів природних має свою методику обрахунку шкоди. Я спеціально дала гіперпосилання, оскільки презентацію ми вам поширимо для того, щоб ви могли легко її знайти і ознайомитися з тією, яка вас би зацікавила. Але ми детальніше зупинимося, звичайно, на тій, яка є темою сьогоднішнього нашого вебінару: це збитки, завдані природно-заповідному фонду. Отже, якщо розглядати детальніше постанову Кабінету міністрів 326, то там доволі небагато є норм, які регулюють саме питання фіксації збитків природно-заповідного фонду. Фактично, це все, що ви бачите на екрані. Не переключився знов, так? Щось не переключається екран. Добре, будемо якось. А так може бути? Фактично, це те, що ви бачите на екрані. Так, як ми бачимо, нормативно-правове регулювання порядку фіксації шкоди, воно, по великому рахунку, як таке відсутнє. Тобто процедури, як правильно зафіксувати ці збитки, в нас зараз в законодавстві немає чітко прописано. Єдине, що про що говорить постанова, це те, що визначення шкоди і збитків здійснюється відповідно до методики, яка затверджена наказом Міндовкілля, і розрахунок здійснює Державна екологічна інспекція. Якщо ж глянути на саму методику, яка була затверджена в жовтні 2022 року наказом Міндовкілля, то в цій методиці ми вже чуть-чуть чіткіше бачимо, що таке повноваження віднесено до спеціальних комісій, які створюються місцевими державними адміністраціями. Причому тут не деталізується в самому наказі Мінприроди, але якщо ви, можливо, стикалися з тим питанням або напишете запит, так як ми, то ви з'ясуєте, що ці комісії в різних областях існують на різних рівнях. Тобто є області, де комісії створені на рівні облдержадміністрації, а є області, де комісії створені на рівні районних адміністрацій державних. Не в всіх районах, тобто може бути область, де в частині районів такі комісії є, в частині немає. І є в нас одна область, Закарпатська, в якій такої комісії немає в принципі створеної, оскільки вони вважають, що вона їм не потрібна. І тільки в тому випадку, коли вони стикнуться з фактом завдання шкоди, вони її будуть створювати. До складу комісій включаються, ви вже згадував представник прокуратури, пан Владислав, що є перелік органів, які включаються до складу таких комісій. І я би хотіла звернути вашу увагу, що до складу комісії також повинні включатися адміністрації територій та об'єктів ПЗФ, яким заподіяні збитки. Чому я на цьому наголошую? Тому що, по-перше, це важливо з точки зору представлення ваших інтересів з приводу фіксації фактів завдання шкоди і збитків. Якщо ви є в комісії, вам легше контролювати, як вона працює, так, надавати якісь матеріали, бути в курсі, на якому етапі зараз це відбувається, і так далі. Тому, в принципі, на жаль, не всі об'єкти ПЗФ, які зазнали збитків, є включеними в такі комісії. Відтак, якщо, наприклад, ваш національний природний парк чи інший об'єкт, який ви представляєте, постраждав, але вас в комісії немає, то ви маєте право, посилаючись на цю норму, просити, щоб представник від вас був включений до цієї комісії.
Це забезпечить повноту збору інформації і, в принципі, полегшить в подальшому фіксування такої шкоди. Окрім того, якщо дивитися по процедурних нормах, які ми зараз маємо, то в постанові 326 є зафіксовано, якими доказами може керуватися орган, який визначає шкоду. В даному випадку, відповідно до методики, таким органом є Держекоінспекція. Тобто, фактично, Держекоінспекція може встановлювати шкоду і розраховувати її розмір матеріальний на підставі таких документів, як дані космічної зйомки, наявні геопросторові дані і картографічні матеріали. Давайте детальніше. Дані космічної зйомки, в принципі, тут всім зрозуміло, що це таке. Їх можна отримати в Державному космічному агентстві. Вони досить чітко показують, як змінювалася територія за певний проміжок часу. Тому там, в принципі, видно і може бути видно і пожежі, і там зміну, наприклад, якщо є водні об'єкти, які зазнавали впливу. Наприклад, як в випадку з Каховською ГЕС, обов'язково такі дані потрібно витребовувати, і вони будуть вважатися належними доказами підтвердження впливу на даний об'єкт ПЗФ. Геопросторові дані, їх можна отримати, зокрема, в Держгеокадастру. Також їх можна отримати в органів місцевого самоврядування і державної виконавчої влади на центральному або місцевому рівні. До таких даних відносяться, зокрема, наприклад, генеральні плани населених пунктів, детальні плани. Це може бути землевпорядна документація, різного роду картографічні матеріали і таке інше. Так, і в випадку, якщо, наприклад, з якихось причин сталося так, що ви не можете отримати такі дані, то також належним доказом, який би підтверджував завдання шкоди вашій території, є зйомки в тому числі з безпілотників, з дронів, які би фіксували стан території на той момент, на який ви здійснюєте зйомку, але в даному випадку потрібно дотримуватися вимог до відеофіксації, так? Тобто має бути чітко зазначено, яка дата, який час зйомки, на який прилад здійснюється зйомка, для того, щоб в подальшому довести, що це в межах воєнного стану, в межах цієї території, і щоб не було якихось заперечень з приводу належності таких зібраних доказів. Також серед тих способів, якими можуть встановлюватися шкода та збитки, це є, звичайно, безпосередньо огляд територій цією комісією, яка створюється при ОДА або райдержадміністраціях. Але ми всі розуміємо, що такий спосіб збору інформації і фіксації, він не завжди можливий. Тому що в нас частина територій все ще залишається під окупацією, частина територій, скажімо так, небезпечна для того, щоб здійснювати там огляд, тобто вони заміновані, і відповідно, навіть якщо це деокуповані території або території, на яких не ведуться бойові дії, здійснити фіксацію збитків на них дуже проблематично. Проте, якщо немає такої можливості, як здійснення огляду, все одно варто збирати інші можливі способи фіксації. Наприклад, це саме дистанційне зондування землі, тобто фотографії зверху, які показують, як відбувалися зміни, який стан станом на сьогодні. Наголошую ще раз, не забувати фіксувати дату, на яку ви проводите цю зйомку. Це може бути технічна можливість фіксації, тобто якщо відеокамера чи фотоапарат має таку функцію, як фіксація часу, або протокольна фіксація, до якої буде долучено такі відеодокази.
Так, це можуть бути також різного роду висновки експертизи або також висновки спеціалістів з даних питань. Документ, який є у вас в наявності, це може бути як проєкт організації, наприклад, національних природних парків, може бути державні акти на право користування земельними ділянками. Тобто будь-які офіційні документи, які підтверджуватимуть, що шкода завдана в межах об'єкта природно-заповідного фонду, які встановлюють ці межі об'єктів, вони обов'язково повинні також долучатися до матеріалів справи як для створення, скажімо так, повноти і всебічності фіксації такої шкоди, що в подальшому, як вже нам зазначала Соломія, з якихось формальних підстав ті чи інші документи не були відхилені під час розгляду питання про компенсацію за завдані збитки. Також фактично ми можемо стверджувати, що нормативно-правове регулювання, яке ми зараз маємо, тобто це в основному постанова Кабінету міністрів і методика, вони не обмежують нас з приводу тих доказів, які можуть підтверджувати порушення. Так? Тобто це абсолютно дуже широкий спектр. І при можливості варто використовувати, ну, скажімо так, максимальну кількість з того переліку, який ви бачите на своїх слайдах. Для того, щоб це не був один доказ, так, а показати, що ви намагалися з різних сторін доказати, що все ж таки зафіксовані факти мали місце в даний час, в даному місці. Результати роботи цієї комісії обласної або районної, вони, звичайно, оформлюються документально, складається акт, який підписується всіма членами комісії. По факту на практиці ми фактично стикаємося з такою ситуацією, що, звичайно, навіть в тих районах, де є можливість фізично вийти і провести огляд території, не всі члени комісії виходять на такі огляди, так? Тобто часто буває, що за матеріалами, наприклад, актів фіксації ДСНС, якщо це була пожежа, засідає комісія, яка не виїжджає на місце, вони мають ті документи, які склали МНСники, мають фотографії, які їм надали, або представники установ ПЗФ, або ті ж МНСники. І на підставі таких документів оформляються акти комісії, які вже підписують всі члени. Це трохи займає часу, але, в принципі, такий варіант теж якби допустимий. Отже, ще однією вимогою, яка прописана в законодавстві, це обов'язкове долучення до акту комісійного обстеження фотофіксації. І те, про що ми говорили, що, в принципі, не завжди можливо долучити таку фотофіксацію. В тих випадках, якщо, наприклад, фізично добратися до місця неможливо, так, в тому числі, наприклад, з повітря. Тому, враховуючи те, що ми вже також в своєї практики побачили таку ситуацію, що не завжди державні органи, наприклад, Держекоінспекція, чи МНС, чи комісії виїжджають на місце, тому ми наполегливо просимо представників об'єктів ПЗФ здійснювати таку фіксацію при можливості самостійно. Законодавством передбачено, що при органах природно-заповідного фонду перепрошую, діють служби державної охорони, які мають повноваження слідкувати за дотриманням режиму території природно-заповідного фонду і обстежувати стан таких комплексів. Відтак, це буде набагато ефективніше і оперативніше,
якщо такі первинні докази і первинні документи представники об'єктів ПЗФ зможуть збирати самостійно, в тому числі за допомогою Служби державної охорони. Тому що в деяких випадках, якщо порушення не буде зафіксовано в короткий проміжок часу з того моменту, як воно сталося, в подальшому воно вже може ну, не буде можливості його зафіксувати, так? Тому втрата часу тут також грає не на нашу користь, і при можливості, звичайно, варто максимально швидко фіксувати ті порушення, які стаються на вашій території. Оскільки працівники нашої організації, екологи, і безпосередньо виконавчий директор нашої організації неодноразово їздили на території об'єктів ПЗФ, які постраждали від військових дій, зокрема в Національний природній парк Кам'янська Січ, то ми напрацювали такий проект акту, таку форму, за якою ми фіксуємо ці порушення. Але ми її розробили так, щоб і працівники ПЗФ могли користуватися і могли також її використовувати. Тому ми також вам надішлемо такий акт обстеження. Якщо у вас є можливість фіксувати порушення самостійно, оперативніше, то, знову ж таки, наголошую, що ми би рекомендували чи просили вас все ж таки проявляти ініціативу і фіксувати такі порушення. В даному акті я просто зробила вибірку, що ми вказуємо. Ну, воно, звичайно, виглядає трошки інакше, оформлено тут просто список. Але ключові моменти, які фактично потрібно фіксувати. Це обов'язково дата і час пошкодження, якщо вам це відомо, або, як мінімум, також дата і час виявлення цього пошкодження. Географічно, де це знаходиться, найкраще, звичайно, використовувати прилади, які визначають геолокацію, координати, або використовувати картографічні матеріали чи ті самі космічні знімки, які можуть бути долучені для того, щоб показати причетність цього порушення до конкретно вашої території. Також причина пошкодження. Звичайно, що в нас будь-яка причина пошкодження – це війна, але тим не менше цей факт також обов'язково обґрунтувати, чому саме, ну, ви вважаєте, що пошкодження сталося внаслідок бойових дій. Наприклад, якщо це пожежа, то пожежа може виникнути і не внаслідок бойових дій, а там внаслідок необережного поводження або якогось іншого. І тут важливо наголосити на цьому, так, щоб довести оцей причинно-наслідковий зв'язок, який, скажімо так, допоможе нам визнати агресора винним вчиненні цього завдання цієї шкоди. Також детально описати, які порушення було виявлено. Чим детальніше ви описуєте порушення, тим детальніше можна обрахувати і тим, скажімо так, дорожче обійдеться їм ця шкода. Наприклад, в об'єктах ПЗФ, крім там пожеж чи вирубки, чи якогось відлову, відстрілу, можна також вказувати про знищення місць проживання, перебування певних тварин. Це може бути знищення якихось нор, якщо це тварини, які живуть в норах, чи, ну, якщо є можливість зафіксувати такі пошкодження. Чи, наприклад, це також стосується і гнізд птахів, тобто будь-які дані, які деталізують це порушення. Не тільки там згоріло там 50 гектарів, так? А детальніше зафіксувати при можливості наслідки, до чого це ще додатково призвело. І методика також передбачає, що такі порушення є частиною завдання шкоди об'єктам природно-заповідного фонду. Тому такі деталі не варто опускати, їх також варто згадати в акті фіксації. Чи це буде акт фіксації Служби державної охорони, чи це буде акт фіксації комісії,
чи навіть якщо це буде, наприклад, Державна екологічна інспекція виїжджати, варто наголосити, щоб такі речі також прописувалися і фіксувалися. Також, як вже Соломія згадувала, що варто не тільки фіксувати, що ви побачили, що, яка шкода була завдана, але і той момент, в який спосіб вона була зафіксована. Тобто, якщо ви використовуєте, наприклад, технічні засоби фіксації, то обов'язково вказуєте марку, модель, серійний номер, на який ви зафіксували. Тому що в подальшому, якщо будуть якісь спори, або потрібно буде підтвердити, що це дійсно, ну, скажімо так, жива фотографія, так, чи живе відео, то, відповідно, така інформація буде необхідною. Якщо є можливість вилучати якісь речі, які додатково підтверджують, що це, наприклад, саме внаслідок воєнних дій, наприклад, там осколки якоїсь ракети, так, якщо це, ну, безпечно таке вилучити, то також воно буде сприяти тому, що легше буде доказати, що це порушення саме внаслідок незаконного вторгнення Росії і воєнних дій. В акті прописуєте всі додатки, які ви додаєте. Наприклад, в випадку, коли ми фіксували такі порушення, то це були забори пробу ґрунту для того, аби в подальшому передати їх в сертифіковану лабораторію, яка зможе підтвердити зміни, які відбулися, які там концентрації речовин виявлені і так далі. Але знову ж таки, повертаючись, наголошую, що тут грає роль час. Якщо, наприклад, 2 роки не фіксувати тих порушень, то під впливом погоди, так, погодних умов, ці порушення вже не будуть такими суттєвими, як вони були б там зафіксовані за невеликий проміжок часу. При можливості, звичайно, це все. Ми розуміємо, що там зона, де не всюди можна зайти, і навіть в тих місцях, де, скажімо так, ризикують заходити представники об'єктів ПЗФ, не завжди ризикують заходити представники комісії чи Держекоінспекції чи інших контролюючих органів. Тому, перепрошую, що повторююся, але все ж таки нам дуже важливо, щоб ці докази були максимально зібрані і деталізовані. Якщо екоінспекція з якихось причин не хоче виїжджати, то, ну, принаймні, власними силами ми теж намагаємося зібрати первинну інформацію, яку потім можна буде передати комісії, яка вже її буде, ну, опрацьовувати і складати акти розгляду цих матеріалів комісійно. Якщо, наприклад, говорити про мету, з якою це все здійснюється, то очевидно, що мета прокуратури, мабуть, більше в притягненні до відповідальності винних осіб. Ми ж собі наразі ставимо за мету компенсацію, забезпечення нам можливості компенсації тих збитків, які завдаються, з можливістю спрямування коштів для відновлення і реінтеграції цієї території, повернення її до, скажімо так, до життя, так? Звичайно, що на національному рівні добитися такої компенсації буде можливо і неможливо, тому всім зрозуміло, що Росія повинна нести міжнародну відповідальність. І в травні 2022 року президентом була створена робоча група, яка би напрацювала той механізм правовий, міжнародний, як ця відповідальність має відбуватися. І через рік, 12 травня 2023 року, Комітет міністрів Ради Європи прийняв таку спеціальну, скажімо так, правову конструкцію, яка називається «Розширена часткова угода про реєстр збитків, завданих агресією Російської Федерації». І фактично цим визнав, що Росія повинна нести відповідальність і на міжнародному рівні повинні створюватися механізми і умови для того, аби могти притягнути Росію до такої відповідальності. Україна в кінці грудня 2023 року ратифікувала таку угоду,
Згідно нашого законодавства, оскільки це міжнародний договір, він потребує ратифікації, і паралельно ведеться процес приведення національного законодавства до цього міжнародного механізму для того, аби могти, ну, скажімо так, реалізувати його, так, зафіксувати шкоду, передати інформацію в міжнародний реєстр збитків, подати заяву про компенсацію, і відповідно вже спеціальна комісія, знову ж таки, наразі ми не знаємо точно, як воно буде виглядати і який це орган буде, ну, наразі йдеться ніби про компенсаційну комісію, буде розглядати питання належності цих доказів, які є в реєстрі, і компенсації завданої шкоди. Відповідно, оскільки в грудні минулого року ми ратифікували цю угоду, то на рівні підзаконних нормативно-правових актів також відбулися певні зміни. 1 грудня 2023 року було внесено зміни в постанову 326, якою Кабінет міністрів зобов'язав Міністерство юстиції протягом 2 місяців, тобто це фактично до 1 лютого, так, грудень-січень, розробити і надати пропозиції з приводу тих документів, які є підтвердженням шкоди і збитків, передбачені, ну, як відповідно до класифікації, яка передбачена статутом реєстру збитків. І я думаю, що, можливо, всі, можливо, більшість з вас отримували від чи Мін'юсту, чи Міндовкілля, Мін'юсту, якщо не помиляюся, таку табличку приблизно у вересні цього року, де Мін'юст пропонував доповнити третю колонку тими документами, які, на вашу думку, можуть бути підтвердженням шкоди, завданої військовими діями. Станом на зараз, принаймні, в нас немає інформації, чи Мін'юст вже виконав оце розпорядження Кабінету міністрів і офіційно затвердив такі пропозиції. Але я думаю, що найближчим часом це точно станеться, якщо ще не сталося. І ми будемо мати більш конкретний список тих фактично документів, які нам слід збирати для того, щоб могти підтвердити завдані збитки в міжнародному реєстрі збитків. Окрім того, також ми отримали відповідь від Мін'юсту про те, що міжнародний реєстр збитків планується запустити в квітні цього року. Тобто, фактично, орієнтовно через там 1,5-2 місяці, можливо, в нас вже з вами буде можливість подавати такі акти фіксації шкоди з всіма доказами, матеріалами на міжнародний рівень для подальшого відшкодування нам збитків. Звичайно, що це довготривалий процес, але, ну, ми мусимо діяти на випередження, так? І тому всі, скажімо так, зараз стоїть задача зафіксувати максимальну кількість тих збитків, які завдані довкіллю, в тому числі об'єктам ПЗФ, які на даний час фізично можливо зафіксувати, для того, щоб належно зібрати документи, оформити і вже з моменту запуску цього міжнародного реєстру збитків, ну, могти подавати ці скарги. Як ви бачите, питань насправді багато залишається. Я думаю, що наше законодавство в цьому всьому процесі також ще буде вдосконалюватися. Можливо, навіть будуть і в цю постанову Кабінету міністрів 326 вноситися зміни. Можливо, будуть в інші нормативно-правові акти вноситися зміни для того, щоб процедура була більш чітка і відшліфована, і полегшити спосіб збору і фіксації цієї інформації, і, скажімо, врахувати міжнародний досвід, врахувати міжнародні помилки для того, щоб Україна могла, звичайно, відшкодувати собі більше, ніж 5% від цієї завданої шкоди. Тому ми сподіваємося на, скажімо, на співпрацю
Ми сподіваємося на взаємообмін досвідом, інформацією, проблемами в тому числі, бо ми розуміємо, що це нова тема, і в нас нема всіх відповідей, і вас нема всіх відповідей. Тому ми закликаємо до якоїсь спільної співпраці, спільного вирішення проблем. Будемо раді почути від вас запитання. Можливо, ви поділитеся своїм досвідом, з яким ви вже стикалися, своїми проблемами. Тому в нас зараз буде час трошки на дискусію, на запитання, на коментарі. Хто має бажання, прошу, будь ласка, включайте камеру, піднімайте руку. Пан Олександр. Да. Волошкевич. Да. У мене є питання. У мене питання і до попереднього доповідача, і до пані Марти загалом. Дивіться, в нас, ви мене добре чуєте, так? Так, чути вас там. Дивіться, у нас почалась війна на території Донецького біосферного заповідника в перші ж дні, бо той же острів Зміїний входить до території Вілківської громади. І в нас були інтенсивні обстріли нашої території в лютому 22-го року. Загалом територія недоступна, і за ці два роки війни ми тільки один раз вдалося там побувати, на передньому краї. Дуже багато тих будинків, які були в Репстані, розрушені, дуже багато звільнення Зміїного теж було від нас, дуже багато всяких слідів прильоту ракет і так далі. Але в нас були великі пожежі. І були пожежі, коли були прильоти від ракети, були пожежі, коли збили гелікоптер заступника командуючого повітряними силами України. І в мене таке питання. Дивіться, в нас військових є чітко дати прильотів, бо від нас це за 30 кілометрів, ми інколи чуємо, інколи не чуємо. З снімків, з супутникових знімків ми бачимо, що, наприклад, через півгодини після цих прильотів розпочинаючи пожежі розпочинаються. І в деяких випадках вигорало більше тисячі гектарів. Більше тисячі гектарів. То хоча час втрачений якимось чином, ну я не, мені не відомо, щоб яка інспекція, чи військові, чи Міндовкілля цей збиток рахувало. А скажіть, будь ласка, незважаючи на це, адже для міжнародного реєстру ці ресурси, знімки з космоса, вони теж можуть переконатися, що ці пожежі були. І прильоти військові чітко можуть дати, коли це було. Причинно такий наслідковий зв'язок є, незважаючи на те, що пройшло півтора року. Чи можуть вони бути потім внесені і зафіксовані, на ваш погляд, ці збитки? Та я відповім. Дивіться, справа в тому, що міжнародний реєстр збитків – це є на даний час юридична особа, яка має свої органи управління. І ці органи управління будуть приймати, скажімо так, своє нормативно-правове регулювання міжнародне, яким буде керуватися оцей реєстр збитків. І комісія з визначення шкоди, зокрема. І наразі також ми отримали відповідь з Мін'юсту, що такі правила, процедури, положення ще не розроблені міжнародним реєстром збитків і не затверджені. Тому ми не можемо зараз чітко відповісти, як вони будуть це бачити. Але з того, що є станом на сьогодні, це фактично вони намагаються максимально чітко прописати види доказів, які будуть прийнятними, так, чи це буде там, наприклад, акт державної інспекції, чи акт цієї комісії по категорії збитків. Друге, це будуть регламенти роботи цього реєстру збитків і його керівних органів, і при кожній заявці вони будуть перевіряти співвідношення, чи відповідає заявка і додані до неї докази, тим правилам, процедурам і вимогам, які будуть затверджені керівними органами міжнародного реєстру збитків. Тобто тільки після цього, як вони це затвердять, можна буде чітко відповісти на ваше запитання, чи вони такі документи приймуть, чи не приймуть, і як воно буде працювати. Тобто наразі це, скажімо так, такий трошки теоретичний рівень. Так? Тобто, можливо, дай Бог, з квітня він запрацює, і тоді вже можна буде говорити про якусь роботу. Можливо, я кажу, тоді будуть вноситися і зміни і в національне законодавство для того, щоб
ну, ті докази і способи фіксації, вони були належними, так? Тобто вони в першу чергу, звичайно, повинні відповідати українському законодавству, але також і бути зрозумілими для комісії, яка їх приймає, тому що членами комісії будуть не тільки українці, це міжнародний орган, і він для нього повинні бути зрозумілі ті докази, які будуть надаватися українською стороною. Тому я думаю, що це питання, ну, наразі, можливо, немає конкретної відповіді, чи вони будуть, чи не будуть. Будемо бачити, ну, по ходу врегулювання оцих процедур на рівні міжнародного реєстру збитків. Дякую. А скажіть, будь ласка, ще можна невеличке питання? Так, звичайно. У мене ще таке невелике питання по, скажімо так, по втраченій, опущеній вигоді чи по екосистемним послугам. Ось дивіться, у нас 70% території недоступно. У нас було 17 туристичних організацій, а оці 2 роки жодна з них не працює, безумовно, доступу нема до узмор'я, це раз. Ми, якщо взяти середньобагаторічний там вилов риби, то він зменшився, ми виловлюємо десь 20-30%, бо знову ж таки, територія недоступна. Те ж саме з зимовою заготівлею очерету, це було основний вид діяльності в зимовий період місцевого населення. Теж острова недоступні. Тобто досить легко обрахувати з доказами, що все це було втрачено і так далі. А мова буде йти лише про прямі збитки від військових дій, чи от про цю втрачену, упущену вигоду теж можливо рахувати збитки? Як ви вважаєте? Ну, дане питання, воно також врегульоване в нашому законодавстві, зокрема в постанові 326, яка дозволяє рахувати як шкоду цю упущену вигоду, про яку ви говорите. Звичайно, це також ваші втрати, недоотримані прибутки, і ви їх також обраховуєте і подаєте. Дякую. І підтверджуєте, так? Тобто там навіть йдеться про те, що такі втрати можна підтверджувати, наприклад, вашими фінансовими доходами, так, за попередні аналогічні періоди, для того, щоб якимось чином підтвердити приблизно, скільки ви могли потенційно отримати і недоотримали. Тобто це може бути якась там середня за декілька попередніх років, чи там, ну, краще, напевно, давати за декілька років, не тільки за останній. Ні, так ми, у нас це легко, у нас є статистика того ж лову риби за 10 років, що було, чи хоч за 20, і скільки стало, і що зовсім відсутній туризм і так далі, доступ. Тобто це зрозуміло. І якщо такої комісії немає в нас в райдержадміністрації, то це заповідник може виступити ініціатором, щоб таку комісію створили, так? Ну, здебільшого вони створені переважно в всіх областях, як правило, на районному або на обласному рівні вони є. Це дуже винятки, в яких областях немає, і вони потроху достворюються. Я маю на увазі, пані Марто, саме для об'єктів ПЗФ це комісія? Так, чи це саме загальні? Для об'єктів ПЗФ. Ні, ну, у нас такої немає. Ну, дивіться, от в мене не дуже, скажімо так, остання інформація, але, наприклад, по Житомирській там були якісь нюанси, по Київській також були. Ну, тут треба дивитися, добре, чи я зрозумів. Ваші Добре, дякую. Все можна уточнити там. Добре, дякую. Дякую. А вас яка область? Херсонська чи У нас Одеська область і Зміївський район. Ні, дивіться, Одеська область це є на рівні ОВА. Обласному рівні вона вас є. Вона вас є. Да. Тобто, на обласному є, я думаю, добре, я зрозумів. А на районному, ну дивіться, вона або на обласному, або на районному. Вам не потрібно її створювати додатково на районному. Добре, я зрозумів, дякую. Єдине, що якщо вас як об'єкт ПЗФ туди не включили як члена комісії, то ви маєте право податися і стати членом комісії. Так, дякую. Так, в мене ще невеличка ремарка, така нотка позитиву до питання пана Олександра. Стосовно першого питання про строки, знову ж таки, з тої ж практики Міжнародного суду ООН, сама специфіка Міжнародного суду ООН в тому, що він довго розглядає справи і дуже часто, поки держава вже ніби як готує позов, ще дозбирюються матеріали і так далі. Звичайно, що ним приймаються до уваги матеріали, які зібрані були пізніше,
самі, наприклад, шкода завдана там в умовному 2018 році, потім фіксується вона там в 20-му, нехай, наприклад. Але, звичайно, що це набагато складніше довести, що та шкода була завдана внаслідок саме протиправної діяння держави, проти якої подано позов, але така практика існує, коли бралися до уваги такі матеріали, тобто якась доля позитиву, власне, в цьому аспекті є. Так само на рахунок не тільки непрямої шкоди, в практиці компенсаційної комісії ООН, яка 100% буде десь запозичатися компенсаційною комісією, яка буде працювати по Україні, дуже активно відшкодовувалися непрямі збитки, навіть там держави, такі як Іран, Кувейт в тому числі, вони подавали свої вимоги про відшкодування шкоди, яка стосувалася навантаженню на довкілля через переселення населення. Тобто це, безумовно, не пряма шкода, але такі вимоги подавалися і в деяких випадках навіть були задоволені. Тобто шанси на те, що такі кошти будуть відшкодовуватися, такі збитки будуть відшкодовуватися, вони досить значні. Дякую. Дякую, дякую вам, зрозуміло. Колеги, у когось ще є запитання, коментарі, можете ще поділитися досвідом, який ви маєте. Будемо дуже вдячні за ваш фідбек. Доброго дня всім. Ну, буквально хвилиночку, якщо можна. Я директор Деснянська-Старуцька парка національна, звати мене Сергій Кубраков. Парк цей розташовується на півночі України Сумської області. Ну, із перших днів війни він в зоні активних бойових дій. Ну, цікава інформація, дуже важлива інформація, так що дякую за організацію цього вебінару. Але що хочу я тут, ну, зауважити, що доказовий матеріал, більшість доказового матеріалу по всіх злочинах, які здійснюються російською агресією, це все-таки здійснюють звичайні слідчі, яких тисячі на наших територіях. От. Тому дуже важливо, щоб цю інформацію, можливо, якось її оформити в вигляді якоїсь невеличкої методички, можливо, пам'ятки. От. Особливо ця інформація, яка, ну, яку нам доповіла пані Соломія. От. І просто роздати цим слідчим, які фіксують, які описують, які фотографують. І якщо вони будуть знати вимоги міжнародних інстанцій, то, ну, доказова база, бо нам збиралась би набагато якісніше. Ну, оце таке. Так що дуже дякую. Дякую, пан Сергій. Дивіться, в нас також був захід по фіксації шкоди в жовтні в Києві, і там також були представники прокуратури, то, наскільки нам відомо, на рівні прокуратури такі різного роду методички, як фіксувати ті чи інші злочини, вони або розробляються, або вже розроблені. Тобто, в принципі, певні напрацювання вже є на рівні кримінального розслідування, але тут, ну, воно буде все одно трошки відрізнятися те, як працюють органи правоохоронні, слідчі, від того, як буде воно відбуватися, ну, скажімо так, в адміністративному порядку, так? Тобто, як відбувається фіксація комісіями, і як буде працювати реєстр. Тому що, в принципі, реєстр, він є незалежним, ну, наразі так виглядає, що він не буде залежати від результатів національного розслідування. Тобто, навіть якщо не заведена кримінальна справа, але зафіксований факт завдання збитків, то такий факт з заявою, всіма підтверджуючими документами, може бути переданий в реєстр для отримання компенсації. Ті результати розслідування, які будуть здійснені чи органами національної поліції, чи СБУ, чи прокуратурою, вони, звичайно, так само будуть частиною цього реєстру і цієї бази. Але тут треба розуміти, що є кримінальне розслідування, яке має свою процедуру і вимоги, зокрема, в національному законодавстві. Так? Тому що ми кримінальні злочини розслідуємо згідно кримінально-процесуального кодексу. І є паралельна спеціальна процедура адміністративна для позакримінальної фіксації і оформлення збитків. Яка регульовується Кабінетом міністрів, ну, як правило, так, постановою Кабміну, наказами там Міндовкілля або інших центральних органів і безпосередньо нормативним регулюванням на міжнародному рівні.
Можливо, пан Владислав нам прокоментує стосовно прокуратури, як в них справи в цій частині. Так, залюбки. Багато насправді є, що прокоментувати, але от з приводу, можна так сказати, порядку послідовності. Всі докази, які збираються у зв'язку зі збройною агресією на сьогоднішній день, вони збираються в рамках кримінальних проваджень. Така сформувалась практика зараз в державі. Потім історія скаже, наскільки це правильно чи хибна практика, але на сьогоднішній день працює все саме так. Відбувається якась атака, потрапляння ракети, боєприпасу в будинок, в збитий уламок потрапляє десь там в парк чи ще кудись. Розпочинається кримінальне провадження. І вже в рамках цього провадження починається збір доказів, відбувається огляд місцевості із залученням спеціалістів, які відповідно до своїх повноважень здійснюють фіксацію збитку навколишньому природному середовищу, це Держекоінспекція, відповідно залучається користувач або власник об'єкту, в який відбулось потрапляння, і збираються всі документи в рамках кримінального провадження. Далі, що відбувається, процедура, яку передбачає Кримінальний процесуальний кодекс, вона, в принципі, на сьогоднішній день у нас універсальна і відповідає вимогам Європейського Союзу по стандартам доказування, оскільки він був прийнятий саме на імплементацію в національному законодавстві вимог Європейського Союзу щодо процедури доказування щодо належності, допустимості і так далі доказів. Тобто принципи збирання доказів в кодексі визначені. По цим самим принципам я рекомендую вам і збирати докази в тих випадках, де ви здійснюєте це без слідчого, не в рамках кримінального провадження. Оскільки в 99% випадків всі докази, всі акти дослідження, які ви проведете, зберете, акти комісії, обстеження, всі вихідні дані, первинні документи, які стануть підставою для складання акту комісії обстеження по факту, будуть в майбутньому матеріалами кримінального провадження, бо вони будуть долучені туди в обов'язковому порядку, оскільки ми наперед не можемо передбачити, яке зараз з кримінальних проваджень, яке розслідується у нас в державі, в майбутньому може стати предметом розгляду в НКС. До прикладу. Тому всі ці факти необхідно вже збирати докази, виходячи з того, що вони мають бути з підтвердженим причинно-наслідковим зв'язком. Тобто, перше, про це багато говорилось, але вже потім, коли була презентація з приводу тих вимог, які ставить методика 424, там якраз формулювання було таке, що фіксуєте факт, який ви бачите, і час або ви знаєте, що відбулося, або ви фіксуєте той день, коли ви побачили, що відбулося. Але важливо також в роботі цієї комісії встановити причину, власне, залучити ДСНС. Вона створюється військово-цивільною адміністрацією, ну, тобто адміністрацією, яка головуюча в цій комісії. Вона в обов'язковому порядку має встановити всі дані, які вона може в межах своїх повноважень для того, щоб в цьому акті їх відобразити, оскільки це є первинними вихідними даними для майбутнього розгляду в суді, тобто слідчий, суддя, прокурор і далі всі уповноважені органи будуть орієнтуватись уже на цей акт і на ті дані, які в ньому закріплені. Тому помилки, які там будуть допущені, вони стануть потім такою суттєвою проблемою для того, щоб якось її уникнути, треба запобігти її потраплянню в ці акти. От. Тому також там ще була така фраза, у нас вона є в методиці, що враховуються висновки експертиз і експертів опрацьовуються під час проведення там обстеження, під час підготовки акту. Однак я досі таки не зрозумів, і мені ніхто не пояснив, з ким я там не спілкувався, з Міндовкілля, із Держекоінспекції, про які висновки експертиз йдеться, якщо такий акт обстеження і всі ці огляди, вони є підставою для проведення експертизи.
а не спочатку проводиться експертиза, а потім складається акт. В цих методиках, не тільки в цій, в інших шести методиках, які затверджені Міндовкілля, є багато недоліків, можна так м'яко сказати, які потребують негайного суттєвого усунення. Але оскільки вони зараз працюють, їх всі мають використовувати, бо іншого немає. Тому моя рекомендація, щоб потім не створювати ще раз собі одну ту саму роботу, враховувати при підготовці своїх документів, як адміністрації парків, так і в роботі комісії взагалі всіх, хто там приймає участь, дотримуватись принципів, які визначені загальноприйнятими в якості збирання доказів в Європейському Союзі. Їх ви можете побачити в Кримінально-процесуальному кодексі. Вони там виписані в першому розділі. І так як, ще перепрошую, там була така фраза, що ви маєте право клопотати там перед адміністраціями про залучення вас якості члена комісії. Звісно, ви маєте право, але в той же час ці адміністрації мають обов'язок. Є постанова Кабміну, є методика, в якій передбачено, що у випадках завдання збитків створюються комісії, не можуть створюватись, а створюються в обов'язковому порядку. І ви маєте обов'язок, бо ви, як посадові особи, які представляють національні природні парки, також зобов'язані діяти відповідно до тих нормативних документів, які в державі діють. І вимагати від комісії, якщо вони ще не створені, або від цих адміністрацій, якщо вони ще не створені, або вас туди не запросили, вимагати, щоб вони вас туди включили, брати їх за вуха і тягнути, щоб вони працювали. Бо крім вас, як тих, хто, по суті, там перші дотичні до цієї ситуації, ніхто цього не зробить. Адміністрація буде займатися чимось своїм, Мін'юст там буде розсилати таблички, свою роботу переадресовувати на всіх інших. Тому варто, скажімо так, активну позицію тут займати і не боятись їх трошки рухати. В принципі, якщо так коротко, то це все. Дякую. Можна я задам питання? Що все значить? Так, добре. У нас ехо йде. Я не знаю, чи вам чути ехо, у нас трошки ехо. Я хотіла запитати пана Владислава, чи ці методики, які розроблені для правоохоронних органів з приводу розслідування певних видів злочинів, ну, зокрема, тих, які пов'язані з військовими діями в сфері екології, чи ці методики, вони є для службового користування, і ви ними не можете ділитися, чи вони, в принципі, доступні, і з ними можна ознайомитися і користуватися ними? Я перепрошую, про які саме методики ви говорите? Я не почула. Про ці методики, які Міндовкілля затвердило, чи що? Ні, про, скажімо, стандарти розслідування певних видів злочинів. Стандарти розслідування, ну, вони не є секретними, це можна і... Ну, дивіться, вони застосовуються слідчими, в першу чергу, так, і орієнтуються, там, про це підручники там пишуть і так далі. Нами, в тому числі, проводяться там тренінги, підготовки, підвищення кваліфікації, але, звісно, всю державу так в такий короткий проміжок часу не навчиш. Багато хто там є таке поняття, як плинність кадрів там і так далі. Це все відображається потім на результаті і на якості матеріалів. Але я знаю, що наш військовий департамент розробляв методики з приводу документування цих злочинів. Нами скеровувались листи орієнтування на обласні прокуратури. Ми не можемо, скажімо так, бути присутніми фізично або віртуально під час всіх там процесуальних слідчих дій на місці, але орієнтувати регіональні прокуратури ми їх орієнтуємо. А просто потім там може бути такі, десь там хтось допустив помилку. Таке буває. Це відповідно відображається на якості матеріалів. Якщо цю слідчу дію або процесуальну дію переробити не можна, ну, тобто вийти повторно, наприклад, і зробити вже її коректно,
то це вже буде матеріалом кримінального провадження, яке, скоріш за все, ну, не піде туди з такими там неналежними або там сумнівними доказами, або з помилками в протоколах. Власне кажучи, це добре, що ви в вашій презентації там розробили цей зразок акту з вимогами. Там в ньому я б ще додав обов'язкове встановлення причинно-наслідкового зв'язку, якщо він проводиться без участі слідчого, ну цей огляд, бо за участі слідчого слідчий веде свій протокол і в якості додатку до протоколу долучає всі акти учасників, залучених спеціалістів до цього огляду, там екологів, адміністрації парків, спеціалістів, там будь-кого ще, криміналістів і так далі. Кожен спеціаліст сформулював свій висновок і долучає слідчому до протоколу. Туди долучаються фототаблиці, фотофіксації, відеозйомка і так далі. І все це, весь цей пакет документів з відбитими координатами, з встановленими межами, з встановленими фактами на місці, відображеними в протоколі, вже стають доказом. Ось тому всі, знову ж таки повторюсь, всі наші рекомендації, методичні рекомендації, листи орієнтування, вони є в обласних прокуратурах, і обласні прокуратури організовують вже в себе на місцях роботу. Наша задача їх, скажімо так, забезпечити цим матеріалом і узагальнити потім практику по державі, виявити, де в якому регіоні відхиляються, допускають помилки, з'ясувати. Зараз це все СРЕ, оскільки такої практики, в принципі, в світі немає, і ми зараз все, що віднаходимо, воно все, скажімо так, на рівні винаходу, можна так сказати, або спрацюється, або не спрацює. Тому працюємо поки з таким чином, і вважаю, що вже той факт, що ми це обговорюємо і бажаємо до цього, ну, якийсь результат з цього мати, вже говорить про те, що як мінімум є команда, є бажання. Це вже добре. Так, дякую. Дивіться, в нашому зразку акту є такий окремий пункт, як причина пошкодження. Я згадувала, і дякую, що ви також наголосили на цьому, тому що дійсно важливо доказувати причинно-наслідковий зв'язок, бо інакше потім ця вся робота просто буде надаром зроблена, так? Не дасть ніякого результату. Так, я хотіла уточнити, тобто я так розумію, що ці ваші інструкції, ну, можливо, я неправильно їх називаю, так, інструкції чи там дорожні карти, як розслідувати правильно, вони більше для службового користування, так, тобто вони є внутрішніми і десь, скажімо так, можливості ознайомитися з ними немає, чи є така можливість? Вони без грифу ДСК, вони, скажімо так, у документообороті між правоохоронними органами. Якщо власне вас цікавить якісь конкретні документи, ми можемо з вами потім поділитися, які в нас є, попрацювати з ними. Добре, і я перепрошую, що так займаю багато часу, але користуючись нагодою, просто хотіла би для себе з'ясувати, як ми можемо, скажімо так, зробити нашу співпрацю кращою, тому хотіла вас запитати. Можливо, у вас є якісь побажання або рекомендації до представників ПЗФ, що від них ви би хотіли, ну, яку допомогу чи які дії для того, щоб вам було легше фіксувати, збирати цю інформацію? На даний час у нас особливих, ну, особисто в мене не накопилось, не назбиралось таких запитань до представників адміністрації ПЗФ. По інформації обласних прокуратур, з ким я сьогодні поспілкувався, ні до кого претензій поки не було. Наприклад, в Херсоні там працюють, збирають докази по Кам'янській Січі, по Ласканій Новій, ніби все добре, але просто зорієнтувати на те, що складнощі в роботі, вони виникають завжди, і коли ви стикаєтесь там з небажанням Держекоінспекції працювати або з якоюсь бюрократією в цій адміністрації,
Не соромтесь там зателефонувати прокурору чи в слід чи в слідство СБУ, впровадження яких знаходиться ця справа, і повпливати на це через них. Тому ви маєте з ними бути в контакті. Ось про що я маю на увазі. Що в будь-якому випадку адміністрація об'єкта ПЗФ, яка знаходиться на території, за яку відповідає там або відповідна служба безпеки, або прокуратура, ви маєте бути з ними в контакті. І через них, якщо потрібно, задіювати, рухати механізм, який там трошки пробуксовує в екоінспекції або в адміністрації. Дякую. Можливо, в когось з учасників буде запитання до пана Владислава або до нас, або якісь коментарі. Якщо ви не знаєте, як підняти руку, то просто включіть мікрофон і задайте запитання. Або в чаті. Так, якщо ж питань немає, ми будемо завершувати наш вебінар. Я надішлю у чат посилання на електронну пошту. У разі виникнення будь-яких запитань можете нам надіслати ваш запит, і ми його розглянемо. Тож, будь ласка, ми можемо буде отримати відеозапис нашого спілкування, так? Так, я думаю, що можна буде отримати, так. Відеозапис нашої сьогоднішньої зустрічі буде опубліковано на YouTube-сторінці EPL. І коли він буде опубліковано, то посилання буде надіслано всім учасникам, буде надіслано лінк, так. А презентація, я думаю, що набагато швидше так само буде надіслано всім, хто зареєструвався. Так само плануються ще схожі, інші матеріали так само. Схожі тренінги, вебінари будуть проводитися. І для нас дуже важлива ваша думка, що для вас є найактуальнішим, де би ми могли бути для вас помічними, про що десь з точки зору права розповісти, може когось з органів влади цікаво було би вам побачити, почути, щоб ми запросили. Тому будемо дуже вдячні, якщо у вас є якісь такі ідеї, надсилайте нам на електронну пошту, ми відкриті до діалогу, завжди раді допомогти, тому можете подумати, щоб вам було б цікаво ще послухати, і до наступних зустрічей ми постараємося підготуватися в цьому напрямку сам. Все дуже вдячні. Дякуємо вам, всім учасникам. Надіємося, що ми надали так звану учасникам корисну інформацію і налагодили так звану платформу для нашої подальшої комунікації. Дякуємо.